Доброго здоров'ячка, хунту і хунтубери. Ми з України. Після закінчення будь-якої війни будь-яка влада стикається із вибором з двох опцій щодо подальшого відношення до миру. Рівно дві можливості. Не більше, не менше. Можливість номер раз – забути про війну якомога скоріше і зробити так, щоб забув народ. Ні, звичайно, війну так просто не забути, але можна подивитися на неї під таким кутом, який призводить до забуття. Перетворює живу війну на війну скам'янілу, пласку, беземоційну. Сьогодні у нас буде шкільна лінійка, на ній місцевий депутат скаже ті ж слова про війну, що казав торік. Ось стандартний пам'ятник жертвам війни у сусідньому селі такий самий. Ось стандартні фотографії, ось урочиста промова, ось медалі до 10-ї річниці завершення, ось дискусія про пільги, ось дата, тут ми квіти кладемо. Ніхто не зможе сказати, що про війну забули, ні. Але згадуватимуть не героїв, а жертв. Розруху, а не перемоги. Говоритимуть про смуток, а не про помсту. Про захист, а не про атаку. Про більше ніколи, а не про тільки спробуй, курча. Народ після війни дійсно у більшості хоче миру і спокою. Це нормально, народ завжди хоче миру і спокою. І кожен політик, що орієнтується на більшість електорату, спробує на цьому зіграти. Сказати, що війна закінчилася назавжди, що війни більше не буде, скоротити витрати на армію, на нову зброю, на техніку – це і називається забути про війну. І це ще називається не зробити висновків. І це означатиме, що війна повернеться. Але є і другий шлях, друга можливість – прийняти нову реальність. Зрозуміти, що війна точно буде ще, може за рік, може за 100. Але буде неодмінно, і до неї треба бути готовим щохвилини, щосекунди, всім. Україну зараз часто порівнюють з Ізраїлем. В чомусь вірно, в чомусь ні, але і справді можна провести багато паралелей. Є вороги, які хочуть нас знищити. Не перемогти, не принизити, знищити. Вони поряд, вони чекають, вони нападуть, вони завжди нападають. Що треба робити? Бути готовим. Мати армію сильнішу, ніж у них. Мати зброю краще, ніж у них. Мати розвідку краще, ніж у них. Мати економіку, мати науку і, головне, мати розуміння, що ти у небезпеці постійно і робити висновки. І все це має бути своїм. Виробленим в Україні. Сіві спасем парабелом. Це жахливо для політика казати такі речі. Політики не люблять цього робити. Політики зазвичай люблять відкривати лікарні, перерізати ленточки, селфитися у вишиванках, фоткатися в соняшниках і бути голубами миру, а не яструбами війни. Тому що більшість людей не хоче чути про війну, про можливість загибелі, бомби, звуки сирен, зброю, ракети, загрозу. Але ми тепер точно знаємо, до чого це призводить. А підручник історії знає давно. Тому що будь-хто, хто скаже вам з екрану, що після війни ми побудуємо ідеальний захист – брехло. Просто брехло. Ідеального захисту не існує. Після закінчення Першої світової війни французи почали будувати систему ідеального захисту на кордоні з Німеччиною – лінію Мажино. Вони будували її більше 10 років. Форти, доти, укріпрайони, тисячі кулеметів, бетон, рви, ловушку, 1148 кілометрів ідеального захисту. В результаті німці банально обійшли цю лінію через Бельгію. А потім ще й ломанули ідеальний захист у лобовій атаці. І все. Капітуляція закамуфльована під перемир'я. І Дюнкерк. Ідеальний захист – це не тоді, коли ти можеш збити ракету ворога, що летить у твою столицю. Ідеальний захист – це коли ворог сцикає запускати цю ракету. Бо твоя долетить до його столиці швидше і хлопок буде гучніше. Ідеальний захист – це не про ідеальний бронежилет, який захистить тебе від усіх куль і уламків. Ідеальний захист – це коли на тебе бояться навіть відкрити рота. Ось і вся різниця між двома шляхами, які стоятимуть перед політиками після війни. І особисто я обираю другий шлях. Шлях постійного озброєння, нових технологій, шлях сучасної армії, шлях помсти всім, хто прийшов до нас незваними. І я певен, що я такий не один. Всі хочуть миру, я теж. Але ми живемо у жорстокому світі,
І відносно мирно живуть не ті, хто не має ворогів, так не буває, а ті, чиї вороги бояться тебе більше за свого пана. Другий шлях важчий і дорожчий. Але якщо ви глибоко подумаєте, то зрозумієте, що він єдиний, який можна і треба пройти. Сівіс пасем парабеллум. Все ж таки римляни були до біса розумними пацанами. Слава Україні! Слава ЗСУ! Зробіть донат на перемогу, посилання в першому коменті. Зробіть репост, звісно, підпишіться, тиснувши червону пімпочку, щоб стала сіренькою. Потім дзвоника виберіть усі нагадування. Не вішайте носа, і буде нам перемога.